Вітання, друзі! Я Катерина Супрун, це Марко Мельник. Привіт! І ми таким чином починаємо новий проєкт на Мілітарному, спільний з Українським ветеранським фондом, де ми будемо розповідати історії ветеранів, говорити про ветеранську спільноту і розкривати цю тему, тому що вона стосується дуже великої кількості українських громадян. Так і є? Вже ж. Ми почнемо з того, що ми розкажемо взагалі про наш проєкт, про його цілі, про його мету. Він називатиметься «Спектри», називається, точніше, «Спектри». І ідея була так назвати його «Марку належить». Так, насправді ветеранська спільнота, треба теж обговорити питання, чи це є спільнотою, чи це є частиною суспільства, вона настільки різноманітна. І зараз перед Україною стоїть задача, в принципі, розмити оцей кордон, цю межу для того, щоб ветерани, учасники бойових дій могли повертатися в цивільне життя і, власне, займати там свою нішу, яка би не виокремлювала їх, як ветеранів, в щось іншорідне для суспільства, щоб ми плавно сформували ті спектри з ветеранів в українському суспільстві, які будуть його доповнювати, розвивати. І щоб кожен зайняв своє місце і був там ефективний. Ну, загалом до нас в гості будуть приходити ветерани, але зараз гість першої програми сам Марко, який, власне, і співведучий програми буде. Тому що Марко сам ветеран / учасник бойових дій. Ти сам так про себе говориш. Чому ти так підкреслюєш це? Ну, є така думка, що немає ветеранів на незакінченій війні. Це перше питання. А друге питання полягає в тому, що ми звикли вважати, особливо старше покоління, ветеранами саме дідів. Тобто людей, які мають стосунок до Другої світової, а ті учасники бойових дій, які вже почали з'являтися після 2014 року і зараз, то їх не можна ставити в одну категорію з учасниками бойових дій Другої світової, тому це другий момент. Ну і, власне, законодавчий аспект, треба враховувати, хто має право, хто не має права називатися учасником бойових дій або ветераном, тому що навіть юридично це різні речі, у нас буде змога поговорити з юристом. Ну ми, да, будемо розкривати це в процесі наших багатьох випусків, само собою. От коли ти говориш ветеран або учасник бойових дій, ну сам про себе, що ти вкладаєш в це розуміння? Ти себе відносиш до якоїсь спільноти, чи це твій статус як учасника бойових дій, відповідно, як людина, яка брала участь у війні? Ну, власне, якщо людина брала участь у бойових діях, то вона учасник бойових дій, навіть якщо це підтверджено формальним статусом, по факту. А якщо вона, відповідно, формально має статус учасника бойових дій, то вона може бути ветераном або не може бути ветераном. Це таке юридичне більш питання. Я себе називаю просто учасником бойових дій. З 2014 року я став добровольцем, тоді ще батальйону, а в 2016-му звільнився в цивільне життя, але я думаю, що ветераном я все-таки не став. Тому що в 22-му році, власне, у нас відбулись ті події, які велику частину учасників бойових дій знову повернули до участі в бойових діях. Я став теж добровольцем тероборони міста Києва. І, відповідно, ветерани можуть повертатися у військо, але мені здається, поки питання з війною не закрите загалом, то ми учасники бойових дій і військові, а ветеранами ми станемо, коли цей процес буде завершений. Ну, якщо так зараз в понятійному спектрі, значить, трошки розмежувати, якщо ти говориш про себе як про ветерана, / учасника бойових дій, то що ти маєш на увазі в плані громадянської діяльності своєї? Як це виражається? Чи існує реально формальна спільнота ветеранів, чи це поки що такий досить хаотичний процес в поєднанні людей між собою? Ну, спільноти, напевно, ще не існує, але вона формується навколо таких інституцій, як, наприклад, Український ветеранський фонд, тобто там, де у ветеранів є можливість розвинути бізнес, тобто це бізнес-спільнота ветеранів, вона також формується. Я розумію ветеранів як органічну частину суспільства, тобто такий штучний поділ, особливо з боку цивільних, на ветеранів, щоб їх відмежувати, тобто як та частина суспільства, яка, умовно кажучи,
платить свою ціну за перемогу в цій війні, для того, щоб інша частина суспільства почувалася комфортно і, типу, делегувала їм ці повноваження захисту. Цього поділу, я вважаю, не має бути, і це якраз ключ до порозуміння між цивільною частиною українського суспільства і саме військовими учасниками бойових дій, ветеранами. Ну, тобто це має бути стерте. Але так само треба розуміти, що люди, які брали участь у війні, особливо добровільно, в них є такі якості, які будуть корисні українському суспільству і в плані розвитку держави, і в плані розвитку бізнесу. Зазвичай ці люди дуже часто, це підтверджується дослідженнями Українського ветеранського фонду, що ці люди, повертаючись в цивільне життя, дуже часто хочуть змінити свою звичайну роботу найману і започаткувати бізнес. Тобто це люди, які отримали поштовх для того, щоб розвивати себе, середовище, в якому вони є, суспільство, державу. І це треба цінувати, треба розуміти, що імпульс, енергетичний заряд у таких людей дуже часто може бути використаний саме на користь суспільства і держави. І саме тут необхідно реалізовувати цей потенціал. У нас є така усталена ще думка, що ветерани прийдуть, порядок наведуть, значить, нам допоможуть побудувати нову Україну майбутнього, ту, до якої ми прагнемо, революція гідності, війна російсько-українська, все це про створення нашої нової України, такої, яка вона може бути. Чи це не занадто перевантажує очікування від ветеранів? Тому що ветерани – це люди, які беруть участь у війні, це зріз суспільства. Це такі самі люди, які інші цивільні, які просто зробили оцей свій вибір добровільний, мобілізувалися або іншим способом потрапили у військо. Чи не занадто багато відповідальності? Ну, якщо це з боку тих людей цивільних, це перекладення на них відповідальності, тобто, умовно кажучи, я цивільний, мені не хочеться робити якісь зміни, я їх делегую ветеранам, щоб вони щось змінили, тобто відмовляються від відповідальності, то це негативний, звісно, процес. Кожен з нас може бути фактором змін, кожен з нас може бути фактором наближення перемоги. Але, так, як я вже сказав, що у учасників бойових дій є вже той життєвий досвід, який можна конвертувати в конструктивні зміни в суспільстві, на розвиток, на еволюцію. І це теж треба враховувати. Але це не означає, що на них цю відповідальність треба перекладати. Тому що в 2014 році, як ми побачили, з'явилось таке явище, як ветеранів, і політики почали його юзати, просто використовувати, там, ставити в перші списки своїх партій одними з першими ветеранів тільки за той ознакою, що вони брали участь в бойових діях. Це теж така ганебна, я вважаю, практика, тому що ветеранам треба дати можливість учасникам бойових дій розкрити свій власний потенціал, який у них, я вважаю, підсилений саме участю в бойових діях. Загострене відчуття справедливості, бажання змін, розуміння того, що вони ризикували своїм життям і здоров'ям. Це додає тої енергії, яка може бути фактором конструктивних змін в суспільстві, в тому середовищі, в якому вони є. Але це не означає, що на них ця відповідальність лежить. Не формально, не з етичної точки зору, такої відповідальності вони не мають додаткової. Але потенціал, я вважаю, вони мають дуже часто додатковий після участі в бойових діях. Ну, от твої власні відчуття після того, як ти став добровольцем, взяв участь в бойових діях, повернувся до цивільного життя, от твоє це повернення, твій імпульс, він в чому виразився? Ну, мені здається, будь-яку людину участь у війні проявляє. Тобто людина сама бачить, чого вона варта, на що вона здатна, вона бачить себе саму, якою вона є. Тобто, коли ситуація, скажімо так, якась небезпечна, то ти розумієш, що поруч не просто там людина, яка з тобою служить, а якщо це побратим, то ти готовий пожертвувати собою іноді навіть для порятунку його, і він так само готовий піти на певні жертви для порятунку тебе. Це є побратимство. І розуміння цих речей, воно проявилось. Тобто, зараз набагато легше вибирати людей, тому що їх видно. Тобто, це ще з одного боку
додаткова здатність читати людей, бачити їхню суть краще, ніж до того, ніж до 2014 року. Тому що люди зазвичай, ну, вони вдягають маски, вони в різних ситуаціях з різними людьми поводяться по-різному, а війна і ситуації, які на ній часто відбуваються, вона дозволяє побачити ту людину, яка вона є, побачити себе, свої негативні і позитивні якості. І так само дає такий навик відрізняти в інших подібні якості. Ну, я став видавцем саме після повернення в цивільне життя у 2016 році. Це було перше ветеранське видавництво. І, ну, напевно, те, про що я казав, коли сам себе починаєш більше бачити і розуміти після цього досвіду служби і війни, воно дозволило глянути в себе більш уважно і зрозуміти, там, наприклад, в моєму випадку, що я ще там, з дитячого садку любив там, історії якісь створювати. Потім в школі робив шкільну газету, в інституті студентську газету. І в Азові так само ми створили друкований орган полку Азов. І все навколо цього крутилось. Я хотів стати журналістом, але якось там в старших класах ентузіазм зник, взагалі відпало бажання вчитись, тому не став журналістом. Але навколо цього постійно життя якось крутилося. Ну і врешті в 16-му році я зареєструвався як видавець. Ну, от, і вже там більше 150 видань, книжок вийшли у світ з того часу. Як ти думаєш, то ти би не став видавцем, якби не отримав той досвід, який ти отримав? Чи став би зрештою? Не знаю, ну, не можна так моделювати з якоюсь ступінню точності такі речі, але все-таки я думаю, що цей досвід служби у війську і досвід війни, тобто бойових дій, він став каталізатором певних і психічних в тому числі процесів. Ну, звісно, це може давати і негативний відбиток, особливо у тих, хто потрапляє на війну не зі своєї волі. Тому що в 2014 році, ну, принаймні я, моє коло друзів, всі, які стали добровольцями, ми цього хотіли, ми, можна сказати, цього прагнули, тому що ще в 2012 році, там, пам'ятаю, в 2013-му влаштовували бої у нас за містом, там, в садах, от, брали хардбольні, так звані, хардбольну зброю, яка стріляла порохом, справжніми там металевими кулями, тобто, щоб це було травматично, з захистом там на обличчя. І ми відпрацьовували бойові дії. Ну, старші товариші, які це організовували, вони, напевно, готувалися саме до війни. Нам було просто прикольно, але в той же час паралельно йшов процес, так би мовити, самоосвіти, ну, принаймні в моєму середовищі. Ми там почали відкривати для себе там Шухевича, наприклад, там Андрія Мельника, Бандеру того самого. Тобто для нас це були якісь міфічні особи, які в нашій свідомості суспільній в тому числі не грали ніякої ролі, а ми почали трохи в цьому трохи досліджувати для себе, саморозвиватися, почали знайомитись з історією України. І стало зрозуміло, що війна, ну, має бути, рано чи пізно має бути, і вона сталася рано саме. У 2014 році почались бойові дії, і ми на той час вже, можна сказати, якийсь, ну, досвід мали не в плані бойових дій, а в плані психологічної готовності, що нам треба буде розуміти, як користуватися зброєю, там банальні якісь речі самозахисту, якоїсь тактичної поведінки, тобто як взагалі рухатись, коли там війна там один за одним, як без звуку подавати один одному сигнали, там, ну, і таке інше. Тобто психологічно ми були вже готові. Війна почалася, і, ну, принаймні, моє коло друзів стали добровольцями. І цим людям простіше, звісно. А якщо людина не з власної волі потрапляє у військо, звісно, там трохи інша ситуація. От якраз хотіла про це запитати. Коли ми говоримо про ветеранську спільноту, ми говоримо про проактивних людей, які організовують процеси, якісь спільні заходи, знайомства, спілки, допомогу один одному, побратимство. Да? Це ж насправді побратимство вже в цивільному житті. А є ж люди, які, ну, не готові до таких проактивних дій, закінчилася їхня служба, та вони повернулися до свого звичного життя і потрапляють в середовище, в якому цього побратимства немає. Треба інтегрувати людей, які от залишаються там в своєму місці, на своїй території, скажімо, да, в своєму оточенні, чи люди самі мають це шукати, чи треба їм допомагати інтегруватися в такі, в побратимство це цивільне?
Ну, напевно, це ключова проблема саме повернення з військового життя в цивільне. Оця атомізація, коли люди вже не мають змоги бути в тому середовищі, в колі людей, в якому вони звикли бути, в якому вже загострені були певні відчуття, певні усвідомлення. І, напевно, ресоціалізація і інтеграція ветеранів назад в цивільне життя, вона і полягає в тому, щоб їх об'єднувати в спільноти. Тому що зараз і соцмережі, і загалом тенденції схильні до того, щоб ми були в бульбашках своїх обмежених. І дуже часто ця бульбашка складається з однієї людини. І тоді це вже проблема. Це вже поле для розвитку і психологічних проблем, і неможливість реалізувати свій потенціал після повернення в цивільне життя. Тому так, реінтеграція має полягати в тому, щоб об'єднувати людей, коли вони потрапляють в цивільне життя. Державна політика, звісно, в цьому сенсі має допомагати. Зараз от активно розробляється цей інститут помічників ветеранів, його допрацьовують, переробляють, називають уже якось по-інакшому, щоб воно працювало, а не виглядало чимось таким номінальним. Я думаю, це допоможе. І, можливо, через цей державний механізм зможуть формуватися спільноти людей. Наприклад, тут зараз активно розвивається спільнота підприємців серед ветеранів. І, наприклад, Український ветеранський фонд уже багато разів проводив зустрічі там, де, по-перше, вони підтримують як фонд ініціативи підприємницьких ветеранів. По-друге, вже чимало зустрічей відбулося там, де була змога налагодити ці горизонтальні зв'язки, принаймні познайомитись. І для мене це також було корисно, тому що я знаю зараз багатьох людей, які мають спільні погляди зі мною, в тому числі на бізнес-процеси, і мають свій цінний досвід. І ці горизонтальні зв'язки, вони потім скеровують життя в конструктивному напрямку і дають змогу уникнути багатьох проблем і в бізнесі, і в житті, і в особистих питаннях. Ми говорили там до того, спілкувалися само собою разом, раз ми співведучі, про те, як буде цей проект виглядати. І одна з тем, яку ми зачепили, була, от коли звучить фраза «ветеранська політика», чи це не відділяє ветеранську політику від загального, від загальної, да? Тобто так, наче це для якоїсь окремої верстви суспільства, хоча ветерани – це така сама частина суспільства, як і всі інші люди. Що вкладається в розуміння ветеранської політики? Що це має бути? Це для людини які можливості має дати? Які саме можливості? Виокремлювати, звісно, цю частину суспільства, що для них має бути особлива загалом політика, це неправильно. А ветеранська політика, якраз, на мою думку, має полягати в додаткових можливостях. Тобто, щоб людина могла реалізувати себе в тих сферах життя, в яких вона тепер хоче, маючи цей додатковий потенціал, який, я вважаю, у кожному, хто повернувся з військового життя в цивільне, він є. Можуть бути різні стани, але потенціал все-таки збільшується, тому що усвідомлення реальності вже з огляду на той досвід, який є, він вже відрізняється. Тобто для них світ стає інакшим і, відповідно, в ньому є більше перспектив, на мою думку, ніж було до участі в бойових діях. А ветеранська політика, я думаю, вона має передусім полягати в додаткових можливостях, щоб ці люди, повернувшись в цивільне життя, могли і започаткувати бізнес, і отримати ту допомогу. Перш за все, вважаю найважливішою допомогою – це створення спільнот там, де ветерани могли би знову реінтегруватися. Тобто, щоб навколо них з'явилися нові люди, які їх розуміють, які розуміють пережити ними досвід, які розуміють ту перспективу, яка у них, я вважаю, збільшилась в житті, і дають вектор для того, щоб її реалізувати. Ти сам згадав, що спільнота ветеранська утворилася з 2014 року, та насправді почала формуватися. Хоча навіть раніше. У нас є ветерани війни, наприклад, в Грузії, Косовці, 92-й рік. Але зараз ця спільнота значно розширюється після 24 лютого 22-го року. Тому що, як мінімум, людей, залучених до Сил оборони, стає більше. Як це позначається на розширенні спільноти зараз? Ти можеш якось окреслити? Ти це бачиш, відчуваєш сам? Як такої спільноти цілісної, ветеранської, напевно, ще не сформована в Україні. Але є
скажімо так, клуби такі серед ветеранів, зокрема, які стосуються бізнесу. От, і це розширюється. От ті заходи, які спрямовані на підтримку ветеранського бізнесу, вони зараз набагато більш волелюдні, там більше можливостей, на них звертають більше увагу і люди із влади, які мають певний вплив і можуть сприяти їхній діяльності. От тут все розвивається. А знаєш, це одразу цікаво, чи є така штука, от так часто буває, коли нові люди приходять в якусь організацію, яка вже працює, каже, ви все неправильно робите, ми вам зараз покажемо. Є такі штуки зараз чи ні? І наскільки це сприймається, в принципі? Ну, я думаю, серед ветеранів є таке, серед учасників бойових дій, таке явище, як там, наприклад, людей з 14-го року, коли війна була ну, зовсім іншого характеру, вже вважають, типу, не знаю, менше ветеранами там, або менше учасниками бойових дій, тому що там ми пройшли там Бахмут, а потім з'являються люди, які пройшли Авдіївку і кажуть, та що вам, що той Бахмут, типу, от ми там. Це негативна, звісно, ситуація, ці порівняння особливо, тому що ну, для кожної людини свій особистий досвід, він відчувається найбільш сильно, і порівнювати різні досвіди різних людей – це неможливо. Ну, є люди з більшим досвідом в певних фахових сферах, от, і, звісно, це конструктив, коли в певному середовищі, наприклад, ветеранського бізнесу стає більше, є на кого рівнятися, є у кого запозичувати досвід, кооперуватися, співпрацювати. Стало приємно бачити, наприклад, на подіях, присвячених саме ветеранському бізнесу, людей, які керують там величезними компаніями, ну, от, і вони теж є учасниками бойових дій. І це вже дає розуміння, що ветеран – це не просто там людина, яка повернулася з війни і їй там погано. Це люди, які досягли в житті багато чого, повернулися, зрозуміли свій додатковий цей потенціал, досягли ще більших результатів і можуть поділитися з іншими ветеранами, учасниками бойових дій цим досвідом. А як ти думаєш, ну от по твоїх власних, по твоєму досвіду, по твоїм спостереженням, як люди, які до війни не мають ніякого стосунку, цивільні, та як вони сприймають ветеранів? Як ти думаєш? Ну, по-різному. Зараз взагалі, от 22-й рік, він, ну, це, звісно, початок жахливих подій, але є і світла сторона, в принципі, і світлий бік цієї медалі, тому що суспільство прозріло в певних питаннях. Ми бачимо, що тенденція до переходу там на українську мову, вона набагато більше активізувалася. Ну, і, власне, багато конструктивних процесів почалося, незважаючи на те, що ці події, по суті, жахливі. Ну, відбулася досить потужна мілітаризація суспільства. Ми зрозуміли, ми вийшли з того психічного стану, який започаткувався ще, напевно, в часи УНР, коли Грушевський там розказував, що Україні не потрібна армія, тому що нема армії, нема війни там і так далі. І ми під час окупації совєтської, російської, ми ну, так само мали подібні якби психологічні стани. І зараз це все лікується. Тобто ми як суспільство починаємо виліковувати свої старі хвороби психологічні, коли ми розуміємо, що нам потрібні збройні сили, що запорука державності і процвітання – це міцна армія, це мілітаризація суспільства. Ну, відповідно, ставлення до учасників бойових дій, до військових, воно дуже сильно змінилося, ну, за відчуттями, скажімо так, статистики. Статистика може, напевно, це підтвердити, але за відчуттями, от загалом, люди поміняли своє ставлення, вони зрозуміли в своїй більшості, ті, хто до цього не сприймав цю тему, в принципі, тобто війна – це щось мене не стосується, мілітаризація спричинила позитивний ефект в тому, як суспільство загалом сприймає військових і ветеранів. Тобі доводилось комусь пояснювати, доводити, що ти ветеран, учасник бойових дій? Ну, я себе ветераном якби не називаю, а учасник бойових дій, ну, як сказати, ну, я це мається на увазі в такому побутовому, знаєш, сенсі, коли там отримати якусь послугу там, або, ну, яка тобі передбачена державою, да, і тобі треба роз'яснити, що, ну, я маю на це право, тому що, знаєш, ну, тобто тобі доводилось, чи це проходить м'яко, нормально? Ну, я невеликий любитель користуватися пільгами, відверто кажучи, але, ну, я розумію, що з'являється
виділяються додаткові права певні. Були в мене, був випадок, коли в маршрутці в 16-му, здається, році, там в мене був конфлікт ледь не бійка з водієм маршрутки, от, коли вони ще могли відповісти, там, ми вас туди не посилали, там, або там, їдьте назад туди, куди ви там приїхали, або і, там, щось подібне про те, що там цивільних убивали. Ну, таке ще було в 16-му році. Від цього ми вилікувались, і зараз ці всі ситуації в більшості, вони не повторюються, тому що суспільство загалом уже зрозуміло цінність мілітаризації, і це позитивні зміни. Якраз хотіла запитати тобі, як ветеран, учаснику бойових дій, чого не вистачає? Зараз? Мені здається, зараз все залежить уже від мене, тобто всі перспективи відкриті, і я їх бачу. Ну, є певні питання, в яких і я, і багато хто потребує допомоги, там, можливо, там якась психологічна реабілітація, тому що, ну, для мене стало відкриттям, що в Україні, особливо зараз, більше 90% людей, вони реально потребують психологічної підтримки. Раніше, ну, загалом, так, не тільки військові, не тільки учасники бойових дій. І, ну, очевидно, що учасники бойових дій, вони потребують навіть більше, ніж на 90% психологічної реабілітації. Раніше я вважав так, що я добровільно пішов на війну, мені там, ну, сподобалось, скажімо так, ну, тобто я повернувся з хорошими враженнями, що це дуже цінний досвід, який я використаю на якусь користь. Ну, це був 14-15 рік, скажімо так. Може, хтось може сказати, що це була дитяча війна в порівнянні з тим, що було в 22-му, можливо, в дечому так і є. Але загалом, от, я вважаю, що якщо я туди пішов добровільно, пішов звідти з війська теж, якби, скажімо так, добровільно, досвід конструктивний, і я не потерпав від цього, у мене не було ніяких там ПТСРів і так далі, я думав, що це вигадки. Але зараз уже розумію після 22-го, що воно навіть в 14-му створило певні, ну, скажімо так, проблеми, які потребують психологічної реабілітації. І це не означає, що людина якась ненормальна або хвора там і так далі. Реально більше 90% людей загалом, їм була би дуже доречною і корисною психологічна реабілітація. Серед військових учасників бойових дій цей відсоток, напевно, ще більший, близький до 100, мені здається. А раніше, от, у мене було таке враження, що це щось ненормально, коли людина звертається до психолога, там, не дай Бог, психіатра, то це ж уже все клеймо. Насправді ні, от в інших країнах, там, в Сполучених Штатах, абсолютна більшість людей звертається регулярно до психолога, навіть без явної потреби. Просто там консультації і так далі. Тобто це нормально. Зараз у нас, напевно, ще цей совковий міф існує, що, ну, напевно, це з дисидентства, коли садили в психушки людей, які були політично мотивовані там діяти проти окупації, проти російської, ну, совєтської держави. От. І, напевно, це збереглося ще, і асоціація з психічного здоров'я, ну, ця лишилась. Тобто люди не звертаються, бо не хочуть, у них є цей фрейм. І вони вважають, що психологічна допомога – це для когось іншого, не для мене. Тобто я нормальний, я і так вивезу і так далі. А насправді ні. І я думаю, що це важливо, щоб учасники бойових дій, по-перше, розуміли важливість психологічної допомоги, щоб вони усвідомлювали, що це нормально отримувати її. І для багатьох це, напевно, справді актуально, навіть коли вони не знають. Що? Крім психологічної допомоги? Так, можливо, ще якісь аспекти є. В плані в чому? Ну, можливо, якісь є, щоб ветерану, слеш учаснику бойових дій, треба було би в чому допомогти? Ну, зараз існують чудові програми щодо бізнесу. Я сам займаюся бізнесом, мене це цікавить. Започаткові нові бізнеси, і тут необхідний досвід. І є чисельні програми і підтримки ветеранського бізнесу, фінансування, грантові історії – це теж класна штука. Я зараз багатьом своїм знайомим порекомендував звернутися, написати бізнес-план. От, і є висока ймовірність того, що людям допоможуть, якщо це свіжа, актуальна ідея, життєздатна. От, в цьому сенсі теж допомога, вона корисна, і в цьому просуваємось. Тобто з того, що ти говориш, інструменти є, просто треба показати, як ними користуватися, допомогти, можливо, мотивувати.
Ну так, мотивація взагалі створення спільнот для учасників бойових дій – це, напевно, ключове. З цього проростає все інше. Вони дізнаються про і соціальну підтримку, на яку вони мають право і можуть реалізувати, не думаючи, що їм доведеться там по коридорах ходити і когось щось просити. Це підтримка їхніх ініціатив бізнесових, в тому числі і соціальна, і психологічна підтримка. Оце все те, що зараз відбувається, розвивається, але ключове – це треба їх повернути в спільноту, скажімо так, щоб люди не атомізувалися. Тому що атомізація людей, коли вони кожен сам по собі зі своїми проблемами, він не бачить перспективи їхнього вирішення, ну, іноді взагалі життєвої перспективи, якщо люди справді отримали якісь психологічні травми в процесі служби, то так. Ну, власне, про все це і буде наша програма «Спектри». Про те, як дати інструменти, де їх взяти, як ними користуватися і будувати нормальне суспільство для всіх. Так. Та? Ну, на цьому тоді ставимо крапку, і наступні наші програми вже будуть з гостями, відповідно. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки, читайте, ходіть на сайт Українського ветеранського фонду, там може бути багато корисної інформації, а ми до вас повернемося вже в новому відео.